Це відео записується спеціально для конкурсу «Україна – це світло». Мене звуть Клименко Карина. Я з міста Добропілля Донецької області. Мені 11 років. Я навчаюся в НВК-ліцею. У мене є мама, тато та молодший братик. Добропілля – це центр великого вугільного регіону. Мій тато – шахтир. Це дуже тяжка праця. Мені подобається співати. Це моє хобі. Я займаюся музикою 6 років. Пісня, яку я заспіваю, називається «Намалюй». Хотіла, щоб усі були щасливі. Та чому